Путін вже підписав зміни до Конституції Росії, які дозволять йому бути президентом до 2036 року, тобто балотуватися ще двічі. Відповідно до закону, обнуляється кількість його президентських термінів. Нагадаю, минулого року в Росії проголосували зміни до Конституції. Головним завданням Кремля було офіційно дозволити Путіну і надалі бути президентом. Зміни до основного закону підтримали майже 78% учасників референдуму. Незалежні спостерігачі і опозиція твердять, що голосування відбулося з порушеннями та фальсифікаціями. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.